шляхом, який зараз проходить наша країна. Тарас Шевченко після свого життя боровся за своє визволення, за свою незалежність, так само і країна. Після того у нього був такий період його розвитку, становлення і так само аж в Україні. Після того його було призвано до військової служби і, на жаль, нас військові дії зараз сьогодні у нас. Я хочу зазначити, що ми маємо нести його думку, його ім'я і далі для того, щоб молоде наше покоління його пам'ятало і ті цінності, які він, власне кажучи, сповідував. Як вважаєте, чи з роками можливо забути про Тараса Шевченка не тільки в Україні, а можливо навіть на його батьківщині, на Україні? Знаєте, це залежить від нас і від вами. Я вважаю, що ми не можемо допустити для того, щоб не лише його ім'я забути, а жодний його твір. Вірш чи поему. Це наша культура. Це наша самобутність, і ми маємо нести як нація це взагалі його слово, до кожної сім'ї, до кожної дитини, до, власне кажучи, кожного громадянина.